відіскоп? Ну, я взагалі-то песиміст дещо в цьому плані, тому що, знаючи нашу бюрократичну систему, знаю, що для того, щоб щось у нас зробити в державі, якусь реформу, це потрібно, щоб всі в цьому були заінтересовані. А зараз ми зіштовхнемося, щоб провести якийсь закон, чи пройти через погодження Кабміну, Мінфіну, Мінекономіки. І це все настільки там потоне в цих бюрократичних погодженнях, що десь кожен зробить зауваження, десь щось вичерпне, десь щось заблокує, і на виході воно знову ж таки зіштовхнеться з тим, що не на практиці буде важко реалізувати. Хоча все одно треба це робити, і треба до цього рухатись, і, можливо, нам вдасться хоч дещо змінити, хоч дещо, хоч почати цю справу, щоб вона дійсно вийшла в якісь документи, які будуть працювати, в якусь систему, яка, можливо, дасть нову нам якість роботи, підняти спортивну галузь на якусь більш вищу і більш ефективнішу модель, чим сьогодні є в ручному управлінні, взагалі без правил і без фактично, ну, мало правил і мало логіки в багатьох речах, які проходять сьогодні в спортивній галузі. Відіскоп. Спортивне відео.